На Надвірнянщині коронавірусом інфіковано одну дитину. Недугу підтвердили у Надвірнянській дитячій лікарні у 14-річного хлопця. Пізніше його відправили до інфекційного відділення області. Загалом, кажуть медики, ситуація у районній дитячій лікарні контрольована та стабільна. На сьогоднішній день ситуація, ну, будемо казати так, контрольована і від моменту початку карантину по сьогоднішній день у нас знаходилася одна дитина, яка поступила з підозрою на COVID-19. І коли ми провели обстеження і тести мали позитивний результат, ми цю дитину відправили на подальше лікування в Івано-Франківськ. В нас в дитячій лікарні тестів немає, але у нас є домовленість про те, що тестування проводиться в центральній районній лікарні, і по нашому направленню вони проводять обстеження, і вже результати нам кажуть, і вже потім ми їх або залишаємо в себе при від'ємних результатах, або відправляємо в Івано-Франківську інфекційну лікарню. Надвірнянська дитяча лікарня, як і інші заклади охорони здоров'я району, заздалегідь готувалась до пандемії. Всі працівники, кажуть медики, забезпечені засобами індивідуального захисту. Відколи почався карантин, лікарня наша готувалася до того, що може бути поступлення дітей із COVID-19, і тому керівництво лікарні старалося придбати всі засоби індивідуального захисту, включаючи маски, щитки, халати, комбінезони, бахіли. І ці всі засоби індивідуального захисту у працівників дитячої лікарні є. І кожен день видаються нові маски, нові рукавиці, щоб якось себе убезпечити від COVID-19. Тому що діти поступають і не знаєш, яка ситуація. Тому ми завжди в таких ситуаціях розбираємося, чи є тут підозра на COVID-19. Чи це зовсім інша патологія? Також у Надвірнянській дитячій лікарні облаштовані палати для прийому хворих пацієнтів з COVID-19. Всі відділення працюють у звичному режимі. Медсестра приймального покою телефонує черговому лікарю, що поступає дитина із високою температурою, там з кашлем, з респіраторними якимись розладами. Лікар, звичайно, зразу одягає засоби індивідуального захисту, проводиться огляд. При легких і середніх формах, якщо це є респіраторна інфекція, ці хворі можуть лікуватися амбулаторно. При середньої, середньоважких формах, то ми забираємо до себе. У нас є окремо індивідуальні палати, яких ми тримаємо цих слабих до моменту обстеження. А після моменту обстеження вже тоді визначаємося, що робити з цими дітьми далі. Всі відділи як працювали, так і працюють. Тим більше ми працюємо вже з насторогою, знаючи, що можуть серед дітей бути діти, які можуть мати COVID-19. І ми ще розпитуємо у батьків, чи немає, яке підоточення, чи батьки не хворі, чи батьки десь перебували в закордонних відрядженнях чи поїздках. Медики стверджують, симптоми коронавірусної інфекції різноманітні, тому батьки повинні бути пильними, не займатися самолікуванням, а одразу звертатися до лікаря. Хочу звернутися до батьків, щоб не сиділи вдома, не займалися самолікуванням. При наявності найменших симптомів обов'язково треба звертатися до свого сімейного лікаря. Чому? Тому що навіть найменші симптоми можуть бути ніби на перший погляд незначними, але з цього може початися потім, не дай Боже, якась велика біда. І ще одне, щоб не нехтували іншими симптомами, тому що
симптоматика COVID-19 дуже різноманітна, і це не тільки підйом високої температури і кашель, тут можуть бути і інші симптоми, які теж можуть потім вилитися в COVID-19.